Вулиця Різдвяна дочекалася ремонту в Черкасах. Відколи збудована, її жодного разу капітально не лагодили, лише латали ями. Та навіть нинішній ремонт довелося вибивати, каже місцевий депутат Тарас Коломієць. Вільнодемократів 4 роки писав запити до мерії, аби там спрямували кошти на найрозбитіший відтінок Різдвяної між Амброса та Благовісною. Тут навіть на ділянці цієї дороги було видно ще бруківку, яку лежали невідомо коли. Тож ми наполягали, наша фракція партії вільних демократів і я, як депутат у цьому округу Тарас Коломієць, наполягали, щоб тут робили поточний ремонт, клали суцільне асфальтне покриття. Ну і нарешті ми досягли своєї мети.